Хей-хей-хо, з вами Мамбо, і сьогодні я розпочинаю новий конкурс. А почнемо з того, що в цьому конкурсі я розіграю 5 призів. Перший з яких буде самим класним. Це 500 резинок. Пам'ятаєте, всі грали з кольоровими резинками. Оце саме такі, 500 штук. Якщо ви, наприклад, зайняли перше місце в моєму конкурсі, то після того я з вами особисто зв'яжуся і ми домовимось, куди доставити ваші резинки. І ще одне, якщо ви під цим конкурсом наберете 15 лайків, а це для вас дуже легко, то в наступному конкурсі я розіграю ручку Шокер. Друге і третє місце це буде рандомний ключ Steam, а четверте і п'яте місце це буде ліцензія Minecraft. Серед умов конкурсу все, як завжди, дуже просто. Вам теж потрібно просто заповнити Google форму. В Google формі є такі завдання, як підписатись на мій перший і другий канал, підписатись на мої 2 групи ВК, дати посилання на свою ВК-сторінку, на канал на YouTube і на цьому каналі відкрити доступ до каналів, на які ви підписались. Це для того, щоб я перевірив правильність виконання завдань. От і все. Умови конкурсу будуть 11 числа, в неділю, 11 вересня. Дякую вам за перегляд і адіос, міс амігос!